Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Віка». У прямому ефірі стартує програма «Відкритий діалог». Сьогодні гість у нашій студії – Тарас Коломієць, депутат Черкаської міської ради, фракція партії «Вільних демократів». Тарас, я вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Отже, у найближчі 20 хвилин у нас із вами є про що поговорити. Це і забудова у місті, і ремонт доріг, і те, що, можна сказати, депутати планують зробити для Черкас у цього року. Давайте почнемо із того, що якраз днями ви розпочали збирати підписи людей, підписи мешканців щодо ремонту аварійної ділянки по вулиці Чорноволе. Якщо не помиляюсь, це відрізок між Героїв Сталінграда та бульваром Шевченка. Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей проміжок, адже ж проблемні дороги не тільки там у Черкасах. Так, дійсно, у нас багато проблемних ділянок, доріг по всьому місту. Але ж саме на цьому проміжку в районі другої поліклініки, там дійсно вже втворилася така ситуація з ямою, що просто неможливо проїхати, особливо якщо машини припарковані біля тротуару. Значить, ця ділянка дороги, вона з'єднує багато населених мікрорайон Митниця, там 50-тисячний мікрорайон, і з таким мікрорайоном, як Седова, 700-річчя, Хімселище, тобто багато транспорту дійсно йде. Ну і звісно, там розташовуються такі об'єкти, як обласна санстанція, друга поліклініка, МСЕК, тобто навантаження дійсно дуже велике. І ще громадський транспорт теж курсує цією вулицею. І ця вулиця знаходиться в моєму окрузі, я кожен день бачу, з якими проблемами стикаються водії, і, звісно, пішоходи, тому що там в районі пішохідного переходу теж не дуже гарна якість вулиці. Тобто, є запит громади, я зробив таку ініціативу по збору підписів, щоб, скажімо, влада, достукатись до влади, побачила, що дійсно треба цю вулицю відремонтувати, і щоб всі забули і їздили спокійно по цій вулиці. А чому саме збір підписів? Ви думаєте, що це буде результативно? Це дасть вплив саме така форма, що збір підписів мешканців? Наша фракція подавала до програми соціально-економічного розвитку пропозицію щодо ремонту цієї вулиці, але ж, на жаль, її віднесли в інші кошти, тобто це не гарантує ремонт. То ми вирішили, так би мовити, зібрати підписи, щоб міський голова, інші депутати побачили, що ця вулиця, громада потребує ремонту цієї вулиці. Зрештою, скільки ви зібрали підписів? Зараз вже близько 300 підписів, і на даний момент йде збір підписів. Я був на зустрічі у дворі по проблемній забудові, спілкувався з мешканцями. Вони зараз якраз збирають підписи. І ще на вихідних будемо теж займатися цим питанням. Як люди реагують на таку вашу ідею? Вони охоче підписуються? По-різному реагують. Деякі, знаєте, таке пасивне ставлення, що це нема сподівання, що це щось може виправити, так? Так, да, але ж я говорю людям, якщо мовчати, сидіти, то дійсно нічого не буде робитися. Але ж в нашому місті дійсно досить багато активних громадян, тож вони із задоволенням цю ініціативу підтримують, підписуються, залишають свої адреси. Тобто робота йде, я думаю, що результат незабаром буде. Ви кажете, вже понад 300 зібрали підписів. Якась є у вас мета? Скільки ви хочете їх зібрати взагалі? Скільки зберемо, стільки буде. Я думаю, що в понеділок вже просто листа цього направимо, скільки б не було підписів. Хотілося б, щоб десь 500 підписів було. Там подивимось, якого результату досягнемо. Тому що вихідні теж родині треба приділяти час. Чиновники профільні знають про цю вашу ініціативу, знають, що ви збираєте підписи, як вони реагують на це? Дійсно знають. Сьогодні був у міськвиконкомі. Мені здалося, що деякі зрушення в цьому плані відбулися. Тобто, в принципі, звернули увагу на цей захід і сказали, що буде відремонтовано найближчим часом. Зараз йдуть ремонтні роботи по вулиці Пастерівська. Є сподівання, що після Пастерівського перейдуть до цієї вулиці. Ви взялися от зараз збирати підписи саме за один проміжок, але ж, як ми з вами говорили, проблемних вулиць дуже багато у Черкасах. Як ви думаєте, хто має відстоювати там права людей на ремонт дороги?
Ну, по-перше, в нашій фракції партії вільних демократів ми приймаємося не конкретно за свої округи, а дійсно за все місто. І я думаю, що мої колеги теж підтримують мою ініціативу, будуть по своїх округах збиратися. Ну і є депутати, вони найкраще знають ситуацію по дорогах у своїх округах, тобто вони, в принципі, мають робити таку ініціативу, спілкуватися з громадою, показувати, що їм це спілкування потрібно не тільки під час виборчої кампанії, а під час взагалі робочого процесу. Ну от якраз наступного тижня, у вівторок, буде сесія міської ради, там якраз депутати мають затвердити перелік доріг, які будуть ремонтуватись у Черкасах. Тобто ви можете сказати, які вулиці можуть потрапити до цього переліку, які вулиці такі будуть ремонтувати? Так, звісно, можу. Нашою фракцією були враховані такі вулиці, основні вулиці, які хочеться доробити, по-перше, і щоб вони мали такий гарний стан не один рік, як вулиця Благовісна і Ліна, які були зроблені ще в 2012 році. Нашу фракцію було надано пропозицію капітально відремонтувати Героїв Дніпра, потім вулицю Сурікова, Смілянську, це дуже така проблемна ділянка від кола з літаком до виїзду з міста Черкаси. Потім у нас в наших пропозиціях є вулиця Чорновола, хочеться її завершити від Бидгірської до проспекту Хіміків. Ну, звісно, цей проміжок вулиці від бульвару Шевченка до Героїв Сталінграда. Ось також хочемо Благовісну, Іліна. Ну і ще у нас є такі вулиці, як Ярославська. Там теж такий стан дороги досить поганий. Та вулиця Менделєєва, ну, з'єднати два мікрорайони – Луначарський і Соснівку. На що ви орієнтувались, коли обирали саме ці вулиці, щоб подати пропозиції по ним? Це там вони дійсно у найгіршому стані, чи там дуже активні мешканці, які просили про це? На що ви орієнтувались? Ну, по-перше, це значимість для міста в плані завантаження, користування транспортом. Ну, це дійсно вулиці, які потрібні. Аж Смілянська, вона перевантажена. Ось, ну, і потім, ну, дійсно, запит громади, тому що весь час спілкуємось, під час збору підписів, були на вулиці, до мене підходили люди, не тільки мешканці мого округу, то вони задавали якраз такі питання, а чи буде ця, чи та інша вулиця відремонтована, тож я відразу відповідав про наші пропозиції, ну і про, в принципі, плани міської ради по ремонту вулиці. Ви розповідали про пропозиції фракції партії вільних демократів, які ви внесли, врахували ваші пропозиції. Чи можете ви сказати, про які суми йдеться, на які суми враховані ваші пропозиції? Ми проаналізували проєкт рішення, там враховано наших пропозицій близько на 50 мільйонів гривень. Ці пропозиції, вони суттєві, вони потрібні для міста. Тож, якщо буде проголосовано, підтримано, я думаю, наше місто якісно зміниться і люди побачать результати нашої роботи. Ви кажете про 50 мільйонів, чи дійсно реально отримати їх із бюджету, як ви вважаєте? Ну, наш бюджет розвитку, він складає близько 400 мільйонів, тож він прорахований, то не бачу ніяких проблем. Ну, давайте, ви трошки торкались цього, але ще поговоримо, багатостраждальна вулиця Героїв Дніпра. Таки так. Все-таки запланована буде? Так, вона запланована, так, дійсно. Це пропозиція від нашої фракції, ну, і всі депутати згодні. Ну, скажімо так, у нашого міста унікальне географічне розташування, тобто воно стоїть на березі Дніпра, там досить гарні краєвиди, то... Ну, питання постає, чому у нас біля такої природної зони, там пляжі, річка, немає нормальної вулиці. Ну і там дійсно багато мешканців живе в мікрорайоні Митниця, вони потребують нормальних вимог до пересування. Окрім ремонту доріг, які ще пропозиції ваша фракція подавала в програму соціально-економічного розвитку? Такі якісь концептуальні речі можете назвати? Так.
Значить, один з таких моментів – це облаштування пішохідних переходів знаками підсвічення переходу. Це загальна європейська практика. Наприклад, по тій самій Польщі, коли їдеш, то перехід видно ну, десь за метрів 300. Там. І сам знак підсвічується, є підсвічування ліхтарем самого переходу. Тобто ми хочемо, щоб у нас так... Ну, так було, як в нормальних цивілізованих країнах. Потім наша пропозиція була, це те, що зараз актуальне, це підтримка та впровадження заходів щодо енергозбереження в ОСББ та ЖБК. Тобто дійсно зараз багато людей почали створювати ОСББ, хочуть переходити на цю форму власності, саме керувати грошима, але ж з тим, що наші тарифи досить суттєво виросли, а доходи громадян залишились такими, як були, а навіть і менше, то хочеться економити на енергоносіях. Тобто ми підтримуємо своєю програмою, свою пропозицію, цю програму по співфінансуванню ОСББ. Також ми переймаємось криміногенну ситуацію в місті Черкаси. Ми хочемо, щоб були встановлені по місту системи відеоспостереження, щоб інформація, зображення на центральний пункт надходило і поліція могла швидко реагувати на якісь там ситуації. Потім у нас є пропозиція щодо охорони здоров'я. Це запровадження повного медикаментозного забезпечення всіх ургентних пацієнтів протягом першої доби перебування у стаціонарі. Мешканці міста Черкаси, звичайно, стикаються з тією ситуацією, коли комусь погано стало, наприклад, або один, або немає грошей, людину скоро забирає, а ставлять вже у лікарні перед фактом, що немає ліків, коштів на ліки, щоб оказати допомогу і не залишати ж людину вмирати. Тобто ми передбачаємо, хочемо упередити цю ситуацію і забезпечити наші лікарні ліками на випадки, коли швидка привозить пацієнтів. Як ви думаєте, оці ваші пропозиції, чи будуть вони на сесії підтримані вашими колегами, депутатами з інших фракцій, чи готові ви відстоювати ці свої пропозиції? Звичайно, ми готові, будемо аргументувати. Я назвав наші пропозиції, вони, як на мене, дуже актуальні, правильні. То я не бачу ніяких, знаєте, контраргументів, щоб їх не підтримати, ці пропозиції. Вони, всі пропозиції спрямовані на покращення життя та комфорту мешканців міста Черкаси. Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що в ефірі телеканалу «Віка» зараз у прямому ефірі йде програма «Відкритий діалог». Гість нашої студії сьогодні Тарас Коломієць, депутат Черкаської міської ради, фракція партії «Вільних демократів». Говоримо про нагальні проблеми для міста. Тарасе, ви трошки на початку торкались цього, але розкажіть докладніше. Ви зустрічались з мешканцями, якраз активну участь брали разом із громадою, відстояти інтереси жителів будинку по вулиці Шевченка, там, де на подвір'ї хочуть будувати п'ятиповерхівку, якщо не помиляюсь, так? Так. Отже, що там таке відбувається і чого добились все-таки ви з мешканцями разом? Ну, як на мене, там відбувається ситуація, ну, яка ну, не мала б відбуватися там. Значить, цей будинок знаходиться через дорогу від мого округу. Я дуже добре знаю той двір. В будинку близько 400 квартир, і близько 1000, навіть більше мешканців. Там завжди двір переповнений машинами мешканців будинку. І так сталося, що 9 березня, коли люди роз'їхалися по роботі, у них під носом, без їхнього відома, почали зводити будівельний майданчик. Тобто вантажівка привезла плити,
кран почав їх розвантажувати. Ну, люди не могли зрозуміти, що відбувається, тому що ніхто не попереджував, що будуть взагалі в цьому дворі якісь будівельні роботи. Ну, як на мене, там навіть виходячи з здорового глузду, просто не можна якийсь будинок, не те, що п'ятиповерховий, двоповерховий, збудувати. Тож активні мешканці будинку відреагували на цю ситуацію. Мої колеги з фракції «Свобода» прибули досить швидко, і, скажімо так, громада, депутати заблокували ось цю забудівлю. Ну, виявилось так, що у забудовника є права на оренду землі, і виконком 13 листопада 2015 року підтримав, що саме цікаво, одноголосно ініціативу забудовника, щоб побувати там п'ятиповерховий будинок, і надали містобудівні умови. Але ж таки, проаналізувавши ситуацію, ну, що якщо там побудують будинок, там просто людям не буде де гуляти з дітьми, паркувати місця. Ну, там хочуть на спортивному майданчику побудувати будинок. Тим паче, що балкони з того будинку будуть виходити прямо, будуть висіти над дахами приватних будинків, які навпроти цього 352-го будинку знаходяться. Ну, ми, наша фракція теж підтримала, скажімо так, мешканців будинку, і ми почали розробляти проєкт рішення щодо відміни містобудівних умов, але ж фракція «Свобода» перша їх подала. Ну, тут неважливо, хто перше подав на відміну цих умов. Головне, ви будете вимагати скасувати, да, ці документи дозвільні? Так, будемо скасувати ці документи. Да. Ми зі своєї сторони юридично попрацювали з архітекторами це питання. Там дійсно є порушення ДБН, містобудівних умов, не витримана відстань між будинками. Ну, вона ніяк не може бути витримана, тому що там просто замаленька площа того двору. Тобто ми на сесії будемо підтримувати проєкт рішення про відміну цих містобудівних умов. Ну от якраз у нас зараз останні хвилини ефіру. Давайте про сесію трошки наостанок і поговоримо. Що якраз у вівторок будуть обирати секретаря міської ради, міський голова Анатолій Бондаренко на цю посаду пропонує Олександра Радуцького. От скажіть позицію вашої фракції. Фракція «Вільних демократів» буде підтримувати цю кандидатуру чи ні? Ну, ми по цьому питанню ще не засідали. У нас буде в понеділок перед сесією фракційне засідання, і там визначимось по цьому питанню, по підтримці або не підтримці секретаря міської ради. Тобто, поки ваша позиція не сформована, ви чекаєте на понеділок, так? Так. На загальних зборах буде вирішено. Що ще можете сказати про сесію майбутню, що буде у вівторок? Наскільки вона, на вашу думку, буде насиченою? Вона, я думаю, буде навіть перенасиченою, тому що там, бачите, будуть виноситись і проблемні питання щодо будівель, які законні, але суперечать здоровому глузду, і будуть голосування за секретаря міської ради, і будуть за програму соціально-економічного розвитку голосування. Тобто, ну, я думаю, вона на цілий день затягнеться і буде досить напружена. Ну що ж, бажаємо вам плідно попрацювати. Дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, у прямому ефірі програми «Відкритий діалог» на телеканалі «Віка». Сьогодні у нас був депутат Черкаської міської ради, фракція партії «Вільних демократів» Тарас Коломієць. Ми дякуємо вам за увагу і прощаємось до наступних зустрічей в ефірі.